Вітаю вас. Ефір АТВ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. З нового навчального року у назві кафедри медико-біологічних основ фізичної культури з'явилися слова «громадське здоров'я». Саме вони являють собою назву нової спеціальності, за якою готуватимуть фахівців за освітнім ступенем бакалавр. Детальніше про це завідувач кафедри, доктор медичних наук, професор Ірина Калиниченко. Кафедра, яку я очолюю, забезпечує навчальний процес багатьох спеціальностей, не тільки навчально-наукового інституту фізичної культури, а і у цілому всього університету. Ці предмети стосуються медико-біологічного блоку дисциплін. Проте умови сьогодення змінюються і реформуються деякі галузі. Тому на сьогоднішній день, з огляду на реформування галузі охорони здоров'я, виникла необхідність у підготовці фахівців немедичного напряму для такого напряму в охороні здоров'я, як громадське здоров'я. Обумовлено це тим, що реформування галузі охорони здоров'я передбачає зміну парадигми із суто лікувальної діагностичної на медико-профілактичної. А раз так, то виникає попит на фахівців як медичної підготовки з різною кваліфікацією, освітнім рівнем, так і залучення фахівців для забезпечення міжгалузевої та міжсекторальної взаємодії. І тому на базі нашої кафедри було відкрито спеціальність «Громадське здоров'я галузі охорони здоров'я». Відразу хочу відповісти на нагальні два питання. Перше, чому саме на базі університету немедичного напрямку? Ну і друге, що цікавить і батьків, і абітурієнтів, це де працювати і ким працювати. На перше питання відповідь випливає із самого принципу реформування системи охорони здоров'я – це забезпечення фахівцями немедичного напрямку, які будуть забезпечувати профілактичну направленість у системі громадського здоров'я. Ну і друге, що турбує батьків і абітурієнтів, це те, що програма підготовки бакалаврів громадського здоров'я передбачає підготовку фахівців для галузі охорони здоров'я у сфері менеджменту, адміністративних установ, об'єднаних територіальних громад, установ соціального страхування, установ епідеміологічного і екологічного нагляду, діяльність у соціально-інформаційній сфері. Можливості влаштування для випускників бакалаврів будуть відповідати національній класифікації України щодо професійної роботи і можуть займати відповідні посади. Це фахівці з проведення державного нагляду у сфері забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя, інспектори державного техногенного та екологічного нагляду, помічники лікаря-епідеміолога, масажисти, фахівці з фізичної реабілітації, соціальні працівники, працівники, що надають індивідуальні послуги на дому з організації соціального забезпечення, гримери-пастижери, косметики. Умови вступу знаходяться на сайті Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка, на сайті кафедри, в соціальних мережах. Звертайтеся за телефонами приймальної комісії. До числа об'єктів, що були капітально відремонтовані в університеті у 2020 році, увійшов і унікальний музей зоології хребетних, кафедри біології людини та тварини природничого географічного факультету. Він повністю готовий до нового навчального року. Ті, хто частенько бував у цьому музеї до його відродження у сучасному вигляді, вже і не пригадають, яким він був лише рік тому. Саме влітку 2019-го з нього почали виносити перші екземпляри, готуючи приміщення до проведення капітального ремонту. А виносити треба було чимало. Повна колекція налічує понад 3 тисячі екземплярів і зберігаються вони у трьох приміщеннях кафедри біології людини і тварин.
дві інші кімнати профільної кафедри природничо-географічного факультету педагогічного університету дають уявлення, який вигляд мав музей зоології хребетних до проведення ремонтних робіт. Начебто й непогано, системно, чистенько, з любов'ю, але час вимагав певних змін, і вони вдалися на славу. В музеї повністю замінена електрика, тепер вона енергозаощаджувальна з м'яким природним світлом. У ньому нова кахельна підлога, нові пластикові віконні системи замість старих дерев'яних зі щілинами з часів переїзду університету на вулицю Роменську. Поруч з новенькими шафами, з вмонтованими світильниками, зручні столи для проведення аудиторних занять, навіть зарезервоване місце для мультимедійної системи, не сумніваюся, що вона тут незабаром з'явиться. Повний цикл ремонтних робіт, за словами завідувача кафедри людини і тварин, кандидата біологічних наук, доцента Олександра Говорона, тривав 3 місяці. І тепер працівники кафедри займаються оптимізацією розміщення найголовніших і найцінніших експонатів. Музей створювався дуже давно. Перші експонати з'явилися з початком роботи факультету. Ну, тобто, фактично, вже 80 років збираються експонати, збираються матеріал, на основі якого зробили експозицію, на основі якого навчаються студенти, на основі якого відбуваються лабораторні та практичні роботи в цій аудиторії. В цьому році завдяки роботі ректорату, завдяки підтримці нашого ректора і трошки спонсорської допомоги Міністерства освіти відбулося відновлення цієї кімнати, аудиторії, закупили нові меблі, зробили освітлення і зараз іде виставлення експонатів, підписування їх, вірна систематизація цієї частини колекції. Ми бачимо з вами тільки частину колекції. Більше екземплярів знаходиться в фондах. Це тільки виставковий варіант. Взагалі, приблизно кількість екземплярів більше 3000. Це зоологія, що стосується зоології хребетних і що стосується зоології безхребетних тварин. Найстарішому експонату в цій частині музею, якщо не брати палеонтологічну частину, то от є тут бурундучок, 1910 рік, експонат, один з найстаріших. Зоології безхребетних, колекції комах, деякі – це кінець 19 століття, зібрані на території тропічних країн, ну, вони представлені там в експозиції. В музеї представлені експонати тварин, які мешкають не тільки в Сумській області, хоча це основа колекції, але й з інших регіонів, ну, наприклад, Євразії. За часів Радянського Союзу викладачі і студенти мали змогу відвідувати і Біле море, і Далекий Схід сучасної Росії, і Камчатку, Байкал. Звідти привозились експонати. Частину покупали навіть в спеціалізованих магазинах в Москві. І це теж представлено в музеї. Ну, наприклад, там полярні сови, кулики, які мешкають зовсім не в нашому регіоні. Серед безхребетних – це колекції молюсків, мешканців моря, холодних морів Євразії. Експедиції, які відбуваються зараз, допомагають зібрати матеріали по Україні, що ну, колекція постійно поновлюється. Ми їздимо в Карпати і в наші Причорномор'я, і по інших регіонах України, по Поліссю. Збираємо матеріали, вони поновлюють наші фонди. Ми маємо за рік велику кількість відвідувачів музею. Це в основному студенти нашого та інших факультетів. Велику частку становлять школярі міста, області. Деякі приїжджають із сусідніх областей на екскурсії в наш музей. Експозиція відновлюється, відновила роботу ця частина зоології хребетних, тому запрошуємо на екскурсії після закінчення карантину. Будь ласка, приїжджайте до нас. Екскурсії безкоштовні.
Екскурсії проходять в будь-який день робочого тижня, крім суботи, неділі. В цей час викладачі, лаборанти відпочивають, тому контактні телефони і інформація про музей є на офіційному сайті нашого університету. Нашу сьогоднішню програму завершить інформація зі спортивних арен, де відзначилися студенти і випускники Сумського педагогічного. За багаторічною традицією, останній тур жіночого клубного чемпіонату України з хокею на траві практично нічого не вирішував. Сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої коли за тур, а коли і за два до завершення сезону забезпечувала собі чемпіонський титул, залишаючи на другому місці Бориспільського «Колоса», у якого вирвала чемпіонську естафету влітку далекого вже 2007 року. По завершенні осінньої частини чемпіонату 2019-2020 на чолі турнірної таблиці був, як це не дивно, саме «Колос» з 17 очками. Одним очком бориспільчанкам поступалася сумчанка, яка на той час зіграла на матч менше, а студентки Інституту фізкультури педагогічного університету замикали трійку лідерів, маючи 14 очок і неприховане бажання зупинити бориспільчанок на шляху до їхнього чергового срібла. І це бажання було небезпідставне. У першому турі, нагадаю, дербі землячок ледь не завершилося сенсацією. Програючи 0-2, студентки Сумського інфізкульту спромоглися загострити інтригу 2-2 і лише у кінцівці матчу на класі сумчанка дотиснула непоступливих суперниць, завершивши зустріч вольовою перемогою 3-2. Словом, розв'язка жіночого хокейного чемпіонату у 2020-му обіцяла бути вельми цікавою. Вона такою і стала. Ні, сумчанка у двох літніх турах не втратила жодного очка, натомість «Колос» зазнав двох незапланованих поразок. Першої розгромної 1-5 на домашньому полі в Борисполі у третьому турі від студенток Інституту фізкультури педуніверситету, які по завершенні туру зрівнялися з ним за кількістю набраних очок по 27. А другої 2-3 минулої суботи від тієї ж команди Інституту фізкультури, яка довела вагомість своїх претензій на срібні нагороди. Додам, що «Колос» у звітному четвертому турі завдяки надзусиллям взяв гору над юними вихованками з Дюшор «Динамо», вигравши матч 3-2. А сумчанці поступився практично без належного спротиву 2-8. Чемпіонки України у заключному матчі святкували переконливу перемогу над землячками з інфізкульту 9-0, а студентки СумДУ несподівано переграли з Дюшор «Динамо» 2-1, подарувавши останнім статус одноосібного аутсайдера підсумкової турнірної таблиці. Тож у підопічних Світлани Макаєвої 48 очок, вони на 12 очок випередили студенток інфізкульту, від яких на 3 очки відстав «Колос». Гравчиня команди Інституту фізкультури педуніверситету імені Макаренка Ірина Леонова організаторами змагань визнана кращою нападницею чемпіонату України. Випускниця Інституту фізкультури, краща гравчиня чемпіонату України Євгенія Мороз і найрезультативніша серед нападниць Юлія Шевченко, обидві зі складу сумчанки, одержали від спонсорів круті байки, чому не самовито раділи. Сумський міський голова Олександр Лисенко і його заступник Володимир Войтенко вручили муніципальній жіночій хокейній команді заслужену чемпіонську нагороду. Вона дістається сумчанці 14-й раз поспіль, дістається без будь-яких альтернативних варіантів, але це аж ніяк не натяк на те, що дістається незаслужено. Студентки Інституту фізкультури Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка після кількох років очікування на бронзовій позиції у тіні «Колоса» зробили історичний ривок до срібних нагород національного чемпіонату. Саме історичний, бо команда заслуженого тренера України Наталії Кукариної і Ольги Гончаренко вперше виборола право представити Україну у другому за престижністю Єврокубковому турнірі. У травні 2021 року дівчата Сумського інфізкульту у чеському раковнику дебютуватимуть у розіграші Кубка володарів кубків європейських країн. Ми наконец-то стали вторими. Наконец-то ми обіграли «Колос». Вот к этому успеху мы шли очень давно, очень девчонки готовились к этой победе, и наконец-то мы вторые. І поки директор МСК «Сумчанка» Сергій Татаренко і тренер команди Євген Бондаренко бризками шампанського підсолодили смак чемпіонства для своїх підопічних, які вже мали моральне право зробити ковток 2 з чемпіонського кубка, ректор педагогічного університету професор Юрій Ляной, стримуючи хвилювання, підраховував, а скільки ж у нього особисто сьогодні вигоріло нагод для святкового настрою.
Сьогодні у мене особисто патрійне свято. Команда «Сумчанка» з хокею на траві стала чемпіонами України вже котрий раз. В цій команді дуже багато наших випускників нашого університету і студентів на сьогоднішній день. По-друге, наша команда ІФК «Сумдепу» імені Макаренка посіла вперше за останню історію друге місце в чемпіонаті України, перегравши Бориспільський «Колос». І з мінімальним рахунком 2-3 «Сумчанка» виграла в другому турі нашій команді. Так що перспективи великі. А по-третє, мені приємно, що 35 років тому наш хокей був заснований в Сумському державному педагогічному інституті імені Макаренка. І сьогодні, незважаючи на цей 35-річний термін, хокей на траві, жіночий хокей на траві в нашому Сумському державному педагогічному університеті імені Макаренка завдяки нашим випускникам, нашим студентам, нашим тренерам. І сьогодні виглядає на достойно високому рівні. Мені приємно, що наша команда буде тепер захищати честь України і клуба в Кубці Кубків. Це буде навесні в Чехії. Наш університет буде готуватися для того, щоб достойно відрядити нашу команду, щоб у нашій команді були всі умови достойно виступити на Кубці Кубків європейських чемпіонів. Перші офіційні змагання сезону 2020 року провели легкоатлети з Сумщини, які розіграли Кубок області серед юнаків і дорослих. Брак змагань внаслідок карантину обумовив вихід на бігову доріжку і у сектори для метань лідерів збірної Сумщини атлетів світового рівня, яким необхідно було перевірити свою готовність перед серпневим чемпіонатом України в Луцьку. Випускник Інституту фізкультури Олег Свистун на дистанції спортивної ходьби 5 кілометрів склав гідну конкуренцію новоспеченому бронзовому призеру Чемпіонату світу 2013 року на дистанції спортивної ходьби 50 кілометрів Ігорю Главану, який цю нагороду одержав після дискваліфікації за порушення антидопінгових правил росіянина Михайла Рижова. Дві третини дистанції він тримався поруч з ним, однак за три кола до фінішу лідер помітно підвищив швидкість, і ця пропозиція відгуку з боку Свистуна не спричинила. На фініші Главан перший, показавши гросмейстерський результат 19 хвилин 31 секунди. Свистун програв йому майже пів хвилини 19.58.3, а замкнув трійку призерів ще один випускник Сумського інфізкульту, майстер спорту міжнародного класу Сергій Світличний, якому 20 хвилин розміняти не вдалося – 20.13.8. Чемпіон України і рекордсмен Сумщини зі штовхання ядра як на змаганнях просто неба, так і під дахом – випускник Інституту фізкультури Ігор Мусієнко лише у першій з чотирьох виконаних ним спроб не досяг 18 метрів – 17.77. Далі у протоколі проти його прізвища 18.12, 18.52 і 18.71, які і принесли вихованцеві Дмитра Корнієнка перемогу у цьому виді кубкових змагань. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!